Увага, це відео може викликати нестримний крінж, так що тримайте себе в руках. Або на власний страх і ризик. Можна відчути іспанський сором. Так, стоп! Чим ти тут займаєшся? А, так погода така, що всі хворіють. От температура тобі мірює. Температуру? Людині? Пірометром? Ага. А ти взагалі знаєш, що таке коефіцієнт емісії, інфрачервоне розширення? Та ні. Ну, то пішли розкажу. Тож, привіт, друзі! Якщо вам з якихось причин потрібно виміряти температуру об'єкта безконтактним способом, але ви також не знаєте, що таке коефіцієнт емісії та інфрачервоне розширення, то я вам розповім. Я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню. Ну і заодно покажу три ось таких пірометри з різними діапазонами температури, коефіцієнтом емісії та інфрачервоним розширенням. То що ж таке той коефіцієнт емісії? Коефіцієнт емісії об'єкта – це міра його здатності випромінювати світло в інфрачервоному спектрі. Він описує, наскільки ефективно об'єкт випромінює інфрачервону енергію порівняно з ідеально чорним тілом, яке поглинає 100% інфрачервоного випромінювання, яке падає на нього. Коефіцієнт емісії може мати значення від 0 до 1, де 0 – це абсолютно чорне тіло, яке поглинає все інфрачервоне випромінювання, яке падає на нього, і нічого не випромінює. А одиниця – це ідеальний випромінювач, який випромінює 100% інфрачервоного випромінювання, яке падає на нього. Господи, там випромінювання, Тож, як бачите, замало просто взяти і навести пірометр на об'єкт. Треба ще знати коефіцієнт емісії об'єкта. Бо ж не дарма пірометр інфрачервоний. І, до речі, лазер в ньому – це лише вказівник, він нічого не вимірює. І тут ми переходимо до питання, що таке інфрачервоне розширення. До речі, воно вказане на кожному пірометрі. Але тут все максимально просто. Це співвідношення між діаметром плями вимірювання на об'єкті та відстанню до вимірюваного об'єкта. Наприклад, пірометр з інфрачервоним розширенням 20 до 1. На відстані 1 метр від об'єкта пірометр вимірюватиме температуру плями діаметром 20 мм. На відстані 2 метри пляма вимірювання відповідно буде 40 мм в діаметрі. Ну що ж, теорію засвоїли, тепер перейдемо до практики. І тестувати всі пірометри ми будемо на ось такому нагрівальному елементі, який буде працювати від блоку живлення. Ну і відповідно поміряємо його показники. І до речі, міряти будемо також і термопарою. І не сам нагрівальний елемент, а його корпус, який з нержавіючої сталі, яка має коефіцієнт емісії приблизно 0,12. Це простий бюджетний пірометр UNIT UT300A+, з розширенням 10 до 1 і температурним діапазоном від мінус 20 до 400 градусів Цельсія. На жаль, коефіцієнт емісії тут не змінний і він становить 0,95. Наступний прилад вже серйозніший. Його діапазони вимірювання від мінус 32 до плюс 1100 градусів Цельсія. А інфрачервоне розширення 20 до 1. Тобто з відстані в 1 метр ми маємо пляму діаметром 2 см. А коефіцієнт емісії регульований від 1,1 до 1. І останній, найпотужніший прилад – це UNIT UT305C+. Він має вже дійсно серйозні характеристики – від мінус 50 градусів Цельсія до 2200 та оптично роздільну здатність 55 до 1. І звичайно, що коефіцієнт емісії тут можна налаштувати. А крім записування результатів вимірювання у внутрішню пам'ять, його також можна підключити до компа через USB-C. Дані пірометри не являються медичним обладнанням і не призначені для вимірювання температури тіла людини. Всі зображені дії продемонстровано виключно з розважальною метою. А тепер поміряємо температуру тіла людини. Наприклад, лоб має коефіцієнт емісії 0,95-0,98. Ну, міряй. А на цьому наше відео підходить до завершення. Підбирайте свої прилади правильно, а якщо сумніваєтесь, то ми вам допоможемо. Не хворійте та до нових зустрічей!